Путін при всіх зневажив Токаєва. Президент Казахстану такого просто не очікував. Навіщо диктатор полетів до Астани? Усі подробиці далі у цьому випуску. Ви на Фабриці новин. Моє ім'я Юрій Бібік. Володимир Путін знову привселюдно зганьбився. Цього разу в Казахстані Путін зустрівся із Токаєвим в Астані і ледь не одразу зневажив казахського президента. Путін навіть не зміг правильно вимовити ім'я Токаєва – Касим Жомарт. Така конструкція для диктатора виявилася не просто не під силу. Давайте подивимося, як це все було. Будь ласка. Уважаемый Касим Жомарт Кемилевич, дорогие друзья, коллеги, прежде всего хотел бы выразить слова благодарности Касиму Жомарту Кемилевичу за приглашение. А під час виступу на 19-му форумі міжрегіонального співробітництва президент РФ вже не справився із правильною вимовою по-батькові, власне, самого Токаєва. Російською воно звучить як Кемелєвіч, але у Путіна виходив як не Келємавіч, так ще якось по-іншому. Коли чуєш такі мовні страждання диктатора, то насправді виникає питання. А може це дійсно двійник? Послухайте, будь ласка, самі і зробіть висновки. От Касим Жомарт Кемелєвіч сказав, що десь 27 мільярдів. По нашій статистиці 28,2 мільярда. Найголовніше, що Путін далеко не вперше вимовляє ім'я по батькові президента Казахстану із помилками. У січні 22-го він назвав його Кемел Жамартовичем Такаєвим. Дослівно. У червні того ж року він вимовив ім'я Такаєва настільки швидко, що розібрати це було просто неможливо. А в серпні 22-го Путін назвав Такаєва Касимом Жамартовичем Кемелєвичем. Друзі, як бачимо, візит Путіна не вдався вже від самого початку. Просто щось пішло не так, і коли очільник Кремля почав говорити про економічне співробітництво між країнами, у тому числі, в Путіна з принизливим звуком вимкнувся мікрофон. Вочевидь, диктатора це дещо роздратувало, тому він одразу спробував виправдатися і перевести конфуз у жарт. Увага на екран. Ми готові йти на зустріч казахстанським. Не хотят. А, нет, уже захотели. Значит, как сказал, что готовы идти навстречу, сразу раз включили. А это так и есть, действительно. Мы готовы идти навстречу нашим друзьям для того, чтобы потребности были удовлетворены. А от у президента Казахстану з гумором насправді все окей. На зустрічі з Путіним він несподівано розпочав свою промову казахською. Це одразу ж дезорієнтувало усю російську делегацію, яка не очікувала такого повороту. Дмитро Пісков, Сергій Лавров і решта почали шукати навушники в надії на синхронний переклад. Просто от погляньте на це. Шахрумда Хавлав, бүгін Казахстанга ресми сапармен келіп отырсыз. Бұл Казахстан мен Ресей арасындағы 21-ші ғасырдағы тату көршілік және одақтастық туралы шартқа 10 жыл болатын болды. Тепер до конкретних результатів. Під час зустрічі Путін і Токаєв підписали спільну заяву і план спільних дій на найближчі 3 роки. Міненерго, обох держав домовилися разом будувати ТЕЦ, а міністри спорту проводити спільні заходи із розвитку фізкультури. Загалом Путін і Токаєв обговорили нафтогазові проекти, експорт вугілля, співпрацю у космічній галузі, виробництво автомобілів, а також інші економічні питання. Експерти переконані, що поїхав Путін до Казахстану не просто так. Російські пропагандисти подають цей візит як поїздку президента РФ на запрошення Токаєва. Утім, очевидно, що нині зустріч із диктатором – це не найкращий крок для поліпшення репутації. А тому, схоже, саме Путіну переговори в Казахстані набагато вигідніші. Таким чином, президент РФ може продемонструвати, що з ним ще хоч хтось, бодай хтось спілкується і навіть тисне руку. Не дарма ж кремлівський диктатор під час візиту розсипався в компліментах і неодноразово назвав Казахстан найближчим для РФ союзником. Пріоритетом завжди має бути національне розвиття, інтерес собственного народу. І ми в Росії сходимо іменно із цього. Полагаем, что и наши ближайшие союзники во всем мире, я имею в виду не только Казахстан, Казахстан само собой, как я уже сказал, это самый из всех союзников наиболее близкий нам на союз. Та схоже, що для Казахстану Росія – це просто неврівноважний сусід, із яким мають справу через небезпеку, яку він несе. Ймовірно, Такаєв не хоче сваритися із Москвою. Що не дивно, адже загальна протяжність сухопутного кордону для цих країн – понад 13 тисяч кілометрів. Експерт відзначає, що Астана орієнтується більше на стабільних та врівноважених партнерів, наприклад, Китай, країни Європейського Союзу і Сполучені Штати Америки. Адже до візиту Путіна зовсім нещодавно Такаєв зустрічався із канцлером Німеччини Шольцем.
також президентом Франції Макроном і навіть заступником держсекретаря Сполучених Штатів у справах Південної та Центральної Азії Дональдом Лу. Під час цих переговорів йшлося про розширення стратегічного партнерства і співпрацю. Більше того, Касим Жомарт Такаєв неодноразово давав зрозуміти, що не підтримує дії Росії в Україні. Зокрема, минулого року на форумі в присутності Путіна він відмовився визнавати так звані ДНР та ЛНР і назвав їх квазідержавами. Окрім цього, президент Казахстану вже цього року заявив, що Астана підтримує санкції проти РФ і пообіцяв, що не дозволить Москві їх обходити за допомогою Казахстану. І навряд чи Токаєву подобається те, що про нього і його державу кажуть на російському телебаченні. А там місцеві пропагандисти використовують ту ж методичку, що й по Україні. Наприклад, ведучий ток-шоу на Первому каналі Руслан Асташка, там є такий, поширює інформацію про американські біолабораторії, які нібито з України після початку війни переїхали до Казахстану. Він стверджує, що влада країни буцімто погодилася розмістити в себе 30 таких біолабораторій. Цитуємо, Такаєв хоче перетворити свою країну на полігон для випробовування біозброї. Кінець цитати. Давайте нагадаємо, що такими заявами пропаганда Кремля готувала своє населення до вторгнення в Україну. Друзі, як думаєте ви, Казахстан буде наступним? Напишіть нам в коментарях, чи бачите ви такий розвиток. Дякую, що дивитесь, спасибі, що додивились до кінця. І до зустрічі, побачимось.